Усім доброго дня і ночі. Підписники мої, гості мого каналу, вирішив зробити таке коротке відео по поводу, що буде далі на моєму каналі. Я думаю, вирішив зробити відео, таку рубрику нову. Моє життя до. От, там дуже багато відео, як я працюю, моє життя, там будуть діти, може. От, я вирішив зробити такі, паралельно буду виставляти відео, нове відео, які я буду робити там всякі свої там девайси, всяке виставляти буду. Ну і паралельно буду виставляти життя до. Всім гарного просмотру. Гарного дня, мирного неба, здоров'я. Всього вам найкращого.